Суд про заборону компартії знову перенесли. Туди не прийшли представники третьої сторони. Наступне відбудеться за тиждень. Нагадаю, сьогодні справу мали розглянути по суті. Один із учасників процесу заявив про відвід судді. У нарадчій кімнаті суддя провів понад годину, але клопотання не задовольнив. Судовий процес заборони КПУ триває вже півроку. Те, що справу затягують, учасники процесу заперечують. Абсолютно процедурно правильно була зроблена суддею перенесення справи. Чому? Тому що представники третіх осіб просто не були повідомлені вчасно про час і місце розгляду справи. Міністерство юстиції надіється, що в подальшому суд буде вчиняти всі в наявні в нього заходи, в тому числі і телефонограми, щоб повідомляти учасників справи, і більше таких, скажімо, збоїв не було. Тому що всі ми розуміємо, що справа велика, об'ємна, це 14 томів, але все-таки її треба розглядати по суті, розглядати якомога швидше, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз перебуває країна.